Лікарі пояснюють, визначити патологію в юному організмі досить непросто. Онкозахворювання у дітей відрізняються від хвороб у дорослих. У дітей раков вообще как таковых, то есть опухолей из эпителиальных тканей практически нет. Это чаще то, что относится к группе сарком, которые происходят из эмбриональных тканей. 35-40 иногда процентов это острый лейкоз, и из большой группы лейкозов это острый лимфобластный лейкоз. На втором месте опухоли центральной нервной системы и злокачественные лимфомы. За останні 40 років, кажуть лікарі, медицина дуже просунулась уперед. Смертність від онкології значно зменшилась. Если там в 80-х годах прошлого столетия у нас выживало не больше 10% детей, и основным методом лечения был хирургический, а дети с заболеваниями крови погибали практически все, то на сегодня, ну, порядка, наверное, 70-75% детей выживает. 15 лютого до Всесвітнього дня онкохворої дитини на першому поверсі Дніпро ОДА відкрилася експозиція «Люди скріпки». Це виставка світлин фотохудожника Сергія Буйни. Вона має привернути увагу до важливої мети – зібрати гроші на витратні матеріали для онкоцентру обласної дитячої лікарні. Хіміотерапія і всі інші такі серйозні препарати для лікування дітей вже, к щастю, у нас по государственним поставкам есть, а бывают такие мелочи, бывают какие-то расходники, шприцы, там, рукавички, все. Мы обязательно все нужды учтем и обязательно эти деньги направим именно для нужд областной онкогематологии. До уваги людей, що хотіли би виставку подивитись і дітям допомогти. Фотовиставка «Люди скріпки» в холі Дніпропетровської облдержадміністрації до 27 лютого. Кирило Бережний, Андрій Гречников. Новини 9 каналу.